Незламна країна, незламні українці, вітаємо вас. Продовжуємо наш інформаційний марафон. Закликаємо вас долучатися до нашого YouTube-каналу. Підписуйтеся, будь ласка, ставте запитання нашим гостям. YouTube-канал – це для нас зараз одна із головних можливостей спілкуватися з вами, оскільки по сьогоднішній день ми не маємо можливості виходити на загальній цифровій платформі Т2. Є ще, звісно, супутники, є ще кабельні мережі, але от YouTube для нас залишається поки що одним із основних ресурсів. Зараз поговоримо про Німеччину, і до нас долучається Світлана Мазур, наша колега, парламентська журналістка. Світлана, вітаю вас. Доброго дня. От як в Німеччині зараз ставляться до війни в Україні? Бо ось учора з'явилася аналітика від німецького центру моніторингу, аналізу та стратегії, де пишуть, що у травні 12% німців підтримували фактично окупацію Росії в Україні і в війну, а зараз вже 19% підтримують. Звідки ж такий приріз з'являється? Чому так? Ви знаєте, дійсно, зараз ця тема дуже актуальна в Німеччині. Якщо говорити про простих німців, то вони однозначно всі підтримують, всі допомагають, всі співчувають, абсолютно всі. Я не знаю жодної людини, яка сказала б, я підтримую війну Росії проти України. Що стосується високопосадовців, то учора, наприклад, відбулися такі міні-теледебати на телеканалі ЦДФ. Це була програма «Мейбрід Ільнер», і в ході якої міністерка внутрішніх справ Файзер зазначила, що вона бачить величезну солідарність з Україною, але віце-президент СДУ партії Лінеман заявив, що він попереджає про переломні настрої саме серед німецького населення. В той час бургомайстер Тюбінга Пальмер закликав навіть до меншої інтеграції українців і заявив, що зараз він бачить таку собі конкуренцію стосовно місцевого німецького населення і українців, тому що, як правило, надається їм перевага, коли мова йде про пошук житла, про місце в садочку і місце у школі. Тобто він попереджає про переломні настрої. Бачить ситуацію зсередини, переломних настроїв я взагалі не помічаю, і мої колеги-журналісти, вони стараються об'єктивно висвітлювати події, що відбуваються в Україні, агресію Росії. Також закликають усіх, хто новоприбульних і ті, хто приїхали раніше до Німеччини, якщо їм відомі про злочини Росії, звертатися до відповідних органів і навіть існує така співпраця з місцевою поліцією. Ну, але все ж, приріст невдоволених очевидний на 7% фактично. Це означає, що російська пропаганда в Німеччині продовжує активно промивати мізки? Ви знаєте, російська пропаганда дійсно продовжує активно промивати мізки. Вони навіть намагалися вийти на демонстрацію. І вам також, мабуть, відомий той факт, що все ж таки правління, німецький уряд і відповідні структури, вони намагаються з цим боротися, як було вже накладено штраф в 4 тисячі євро за літеру Z на машині. Але, як правило, їм це частково вдається, тому що, скажімо так, відсоток російськомовного населення дуже великий. Я думаю, що зміна відсотків – це також спроба тих, хто тікає від мобілізації з Німеччини, прорватися в цю країну. І тому ті, хто знаходяться тут, я б сказала, мабуть, їхні родичі чи близькі, вони піднімають таку бучу, тому що наразі йдуть дебати. І не зовсім зрозуміло, яким чином люди можуть просити прихистку, якщо вони тікають від мобілізації. Місцеве населення цим дуже незадоволено, не на камеру вони говорять, я намагалася декілька разів взяти інтерв'ю, на камеру вони досить лояльно висловлюють свою думку, але не на камеру говорять, що відкрити двері тим, що тікають від мобілізації з Росії, це означає відкрити двері тероризму на території Німеччини, а їм цього б дуже не хотілося, тому до цих цифр я була налаштована дуже скептично, це моя власна думка. Президент Німеччини Вальтер Штайнмаєр написав, чи вірніше виголосив доволі потужну промову минулого тижня, де він сказав про те, що часи змінилися і німцям доведеться трішки з розумінням ставитися до змін навколо них. Очевидцями цих змін німці є, але ще повинні стати і учасниками цих змін. Логічно, що свідомими учасниками. Чи почула Німеччина цей потужний заклик Штайнмаєра після візиту в Україну? Чи були якісь жваві обговорення? Чи готові німці і далі
за великим рахунком жертвувати своїми євро для того, щоб в Україні війна ж якомога швидше скінчилася? Ви знаєте, німці навіть до заклику Штайнмайєра були готові на це. Я говорю зараз про простих, про пересічних громадян. Вони дуже підтримують українців. Я знаю особисто дуже багато німецьких сімей, які прийняли в себе наших біженців з малими дітьми, жінок, бабусь. Але що стосується такого заклику, то насправді все залежить від людини, а німці налаштовані дуже негативно, скажімо так, до того, що творить Росія на території нашої з вами держави України. І я спілкувалася з однією старенькою бабусею Німкенією. Вона сказала, що це нагадує часи Другої світової війни, коли російські солдати на території Німеччини творили абсолютно все, що вони хотіли, і вони навіть не зважали на жінок, на дітей. І зараз, за даними медичних закладів, дуже багато саме людей похилого віку, я говорю про німців, звертаються про психологічну допомогу, тому що люди розумні, вони розуміють, що війна знаходиться не так вже й далеко від них. Деякі 500 кілометрів, 1000 кілометрів вона може прийти в Німеччину. Що стосується другої частини вашого запитання з приводу грошей, чи готові німці економити? Німці готові економити. Більш того, я вам скажу, що минулого місяця було виділено кожному, хто працює офіційно в Німеччині, така собі допомога. Розмір її 300 євро за те, щоб погасити оплату за електроенергію. І люди, з якими я спілкувалася особисто, мої колеги, вони говорять, краще ми заплатимо на декілька євро більше за електрику, але криваві гроші і кривава енергетика Росії нам абсолютно не потрібна. Зараз у Німеччині деякі міста кажуть про те, що вони знаходяться на межі можливості прийняття біженців з України. І взагалі, які труднощі і обмеження зараз відчувають українці, які прибувають або які перебувають на території Німеччини? От ми бачимо часто інформацію про те, що почастішали напади на біженців. Там от був підпал цього центру, де центру біженців. Не знаю, там якісь пошкодження автомобілів постійно відбуваються. Ви знаєте, якщо говорити про такі настрої, то я хочу сказати, що дійсно деякі великі місця, наприклад, як Кельн, Дюссельдорф, вони обмежили прийняття біженців, але саме в цьому місці. Якщо мова йде про околишні містечка та селища, ніхто, абсолютно ніхто, це я вам говорю з повною відповідальністю, не залишиться на вулиці, також облаштовуються зараз додаткові приміщення в спортзалах для наших біженців. І мало того, хочу сказати, що в зв'язку з тим, що зараз наступає холодна пора року, і всі бачать, що в Україні постійно відключається енергетика, люди залишаються без світла. Тому Німеччина зараз готується до нової хвилі прийняття біженців. Наприклад, мер міста Бергіш-Гладбах, він заснував таку ініціативу. Зараз було підтверджено міністерством німецьким надано дозвіл про будівництво таких собі швидких будиночків, як вони їх називають, для наших біженців. Основна проблема на сьогоднішній день – це не гроші, не грошова допомога, не місця в садочках, не місця в школах, а житло. Але, повторюся ще раз, ніхто абсолютно на вулицях не залишається, ресурсів поки що достатньо, тому будемо сподіватися, що все буде добре і Німеччина і надалі буде допомагати. Ну, але німецькі політики, ультраліві, ультраправі, вже починають говорити вголос про те, що Німеччині не потрібно стільки допомагати Україні, потрібно зосередитися на власних проблемах, які для них очевидні, з настанням холодів, із інфляцією, яка в Європейському Союзі поширюється, з ростом цін. Чи буде змушено керівництво, чи буде змушено тоді фактично керівництво країною прислухатися до цих політичних сил, враховуючи, що вони тиснуть через свій електорат на них? Так, ви абсолютно праві. Ця програма, про яку я вже сьогодні згадала, яка відбулася вчора на каналі CDF, це програма Maybrid Inner. Тема так і називалася «Менше грошей, більше біженців», знак питання.
Чи Німеччина готова для цього? Чи вона ще достатньо сильна для того, щоб допомагати українським біженцям? Саме це питання було обговорено. Так, дійсно, деякі представники політичних партій Німеччини намагаються тиснути на уряд і говорять, що ми маємо сконцентруватися на власному населенні. Так, допомога біженцям – це добре. Але тим не менш, за офіційними даними, ця статистика була оприлюднена на кінець вересня цього року, 56% німців підтримують допомогу біженцям з України і з радістю будуть надалі їх приймати, незважаючи на те, що, як сказала одна газета, що доведеться німцям затягнути паски на цю зиму теж трошки. Тобто німці готові, німці затягують, але як довго в німців вистачить цього ресурсу? Ну, от, на ваш погляд, як людина, яка безпосередньо в середовище занурена? Ви знаєте, німці відомі як така нація, що вони завжди запасаються ресурсами. Я була на одній з прес-конференцій, мова йшла про енергетику, говорили, що за цю зиму, в принципі, можна не переживати. Єдине, що буде сильно піднята оплата за електроенергію, за споживання електроенергії, тому всіх закликали економити. Навіть в державних закладах висять такі собі плакати, помітки, як можна зекономити електроенергію, як краще її використовувати, але це лише для того, щоб не платити більше. Але ціни дійсно зростуть, ціни зростуть десь вдвічі, втричі, принаймні про це попереджає Міністерство енергетики. Пані Світлано, дуже дякую вам за вашу розповідь. З нами була Світлана Мазур з Німеччини, парламентська кореспондентка, журналістка.